Бутусов здав всіх. Зрадники на Банковій. Насміхаються з народу. Ви тільки послухайте. Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар. У нас є бригади з великими втратами, де неякісно застосовують поповнення. І, на жаль, вище командування на ці тратери дивиться і не робить ніяких висновків. Типа, війна без втрат не буває. Це брехня. Звичайно, війна без втрат не буває. Але є втрати розумні, виправдані обстановкою, а є втрати нерозумні, коли просто бездарний командир, у якого немає організації управління, він просто отримує навіть більше поповнень, ніж той, хто якісно тримає фронт і не допускає зайвих втрат людей. Тому посилення мобілізації частково, коротко вам даю відповідь, частково дає ефект, але, на жаль, цей ефект в рази менший, ніж він міг бути, якби цю мобілізацію кількісну забезпечили якісною підготовкою. От якості підготовки абсолютно недостатньо. І якість підготовки – це мова йде не те, що людину треба в палаці тримати місяць на полігоні, а те, що нам потрібні учбові підрозділи в самих бойових бригадах, щоб вони собі піднімали кваліфікацію поповнення. Бригади мають мати час, виділений мінімум місяць і не днем менше, для того, щоб у себе ще злагодити і підготовити то поповнення, яке їм передає учбовий центр після місяця базової підготовки, яка насправді в учбових центрах ведеться на дуже низькому, неякісному рівні. Ситуація дуже гостра. Підкреслюю, на 12 напрямках ведуться зараз дуже активні бойові дії, і на 4 з них нашу оборону ворогу вдалося продавити, і ситуація там, ну, скажімо так, не контрольована на даний момент. І цей контроль треба створити. Замовчувати цю ситуацію не можна, оскільки зараз велика загроза всьому нашому фронту на сході. Вона створена, вона існує, вона потребує системних дій командування і ставки Верховного Головнокомандувача. На жаль, про це нічого не говориться. Системних дій по обороні міст, по створенню, розгортанню стратегічного рубежа оборони, там, де ворог просувається, на жаль, нема. Хочу звернути увагу, друзі, ситуація критична, і вона потребує критично швидких дій керівництва країни. В першу чергу ставки Верховного Головнокомандувача, Головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Потрібні зміни. Ті керівники, яких попризначали на ОТУ, вони не провальні призначення, за які несе відповідальність сам пан Сирський. Ну і він має виправляти свої помилки. Ніхто не каже, що там треба знімати голову. Ну, якщо ви бачите, що у вас комбриги, яких ви призначаєте деякі, вони раз за разом роблять халепу, вони не керують військами, то чому ж ви не вживаєте заходів? Чому ви не знімаєте нездатних організувати взаємодію командуючого ОТУ? Найбільша проблема в цих зараз штурмах – це не чисельність противника і це нестача людей у нас. В першу чергу люди жаліються і скаржаться на погану організацію взаємодії управління військами на вищому рівні. Державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва 11 вересня зустрівся з представниками незалежних ЗМІ та громадянського суспільства, зокрема головним редактором Юрієм Бутусовим. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк. Ентоні Блінкен зустрівся з представниками незалежних ЗМІ та громадянського суспільства Юрієм Бутусовим, Світланою Мусіякою та Віталієм Шабуніним, щоб обговорити реформаторські зусилля в Україні. Сильне громадянське суспільство та вільні засоби масової інформації є наріжними каменями демократій і життєво важливими для прагнень України приєднатися до ЄС і НАТО, також повідомляє телеграм-канал «Топор в державі», що Юрій Бутусов здав зрадників України. Чекаємо відповіді. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар.